Місцева жителька Катерина проживає в будинку по вулиці Молодогвардійській. Говорить, через аварійні ситуації на водопроводі постійно доводиться ходити набирати воду. Ну, вода йде погано. Мені 81 рік, а я повинна оце тягати на четвертий етаж. Ой, оце мені прийдеться ще раза два прийти. По три дні треба робити, більше не можу. Житель мікрорайону Руслан розповідає, про ремонтні роботи не попереджали. Утім, вода у кранах зараз є. Я так думаю, це заплановано зарані, от ця вся, ну, система заміни водопроводу. Мабуть, зарані було заплановано, тому і міняють. Ми просто тут воду набираємо, дивимося, йдуть роботи. А з чим це зв'язано, ми об этом как бы, особо не знаємо. Это мы набираем сугубо питьевую воду, а ту, которую готовить, кушать там или стираем мы с водопроводной воды, ту, которую подают нам в городской водопровод. А кушать готовим в школе набираем, питьевую привозят, такую, ну, более очищенную, все так. Через постійні аварії на цій ділянці вирішили повністю замінити водопровід, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Наша салона вода, як і кругом, наробила дуже багато біди. І цю вулицю ми намагалися декілька разів ремонтувати, але зрозуміли, що потрібно міняти ділянку. Але тут ми змінюємо 300 метрів труби, яка повністю постачає на цей мікрорайон воду. Саме на цю вулицю також будемо замінювати деякі відгалудження на будинки, які також вийшли з ладу. Поряд зі старою трубою прокладають нову, менш вразливу до солоної води, розповідає Борис Дуденко. Була прокладена сталева труба, зараз міняємо на поліетиленову якісну трубу, тому думаємо, що вона прослугує не менше, як каже виробник, 25 років, а то і 50, і навіть більше. Водопровід замінюють за допомогою спеціального устаткування, яке дозволяє не розривати усе дорожнє полотно, а лише окремі ділянки, говорить керівник дільниці Юрій Микульшин. Ми виконуємо роботи по заміні водопровідної труби діаметром 160 мм. Довжина даної ділянки складає приблизно 300 метрів. Роботи виконуються методом ГНБ, це горизонтально спрямоване буріння, яке дозволяє безтраншейним методом прокласти трубу, тим самим не розриваючи дорожнє полотно. Розкопки ведуться лише біля колодязів, де буде виконуватися перепідключення будинків, споживачів. Тим самим значна економія по коштах на відновлення асфальтного покриття. Ремонтні роботи планують завершити до кінця поточного тижня. Зараз потреби відключати водопостачання мешканцям мікрорайону немає, говорить Юрій Микульшин. Утім, за необхідності це доведеться зробити мінімум на два дні. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.